На годиннику 8 ранку. Ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. У центрі Миколаєва на вулиці Потьомкінській завалилися 5 електричних опор. Одна впала на автомобіль. Через пошкодження контактної мережі змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Тривають відновлювальні роботи. Близько 9 ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор. Один із стовпів впав на припаркований автомобіль. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. Опори вже замінили та забетонували. Після того, як бетон застигне, почнуть відновлювати подачу струму. Поки триває ремонт, змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11, вулиця 10 Воєнна по вулиці Кузнецькій до Центрального ринку. Завершити ремонт та відновити рух транспорту керівник Миколаїв Електротрансу обіцяє до 29 травня. Інші опори будемо спілкуватися з мером з цього приводу, я йому доповідатиму. Хоча він і сам обставини знає. 206 опор на цій вулиці. Всіх їх треба замінювати. Всі їх треба, як і ті, які впали, так і ті, які стали непридатними. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили дві авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація дует двох книжок. Ольвія – це Україна Надії Максимів. Пані Надія. Місто Львів. І збірка поезії «Служити Богу й Україні» поетеси Тетяни Домашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи. Він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкорило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно та городні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо в тім уже закриті очі. Небесна сотня, люди, із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги – «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 14-му році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію, і там майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені. Я вже стільки просто живу цим, я захворіла Україною, мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною, ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я, нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
З нагоди Дня захисту дітей рятувальники запрошують малих та дорослих на родинне свято «Зробимо життя безпечним». 2 червня усі бажаючі можуть приєднатися до феєричного свята безпечного дитинства. Виставка пожежної та спеціальної техніки, демонстрація аварійно-рятувального обладнання та елементів виконання робіт за призначенням, виступи творчих колективів, морозиво, солодощі та подарунки – це лише частина приємних сюрпризів. Тож приходьте на родинне свято 2 червня об 11 годині на вулицю Соборну, квартал між вулицями Спаської та Нікольської. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.